Сьогодні я хочу вам показати травневу рядовку. Є такий гриб, росте він тільки весною, в основному біля фруктових дерев або в такій низині, як сьогодні. Росте групами, його дуже зручно збирати, він часто буває червивим, тому його потрібно знаходити максимально в такому маленькому молодому віці. Якщо знайшли одну рядовочку, треба перейти з іншої сторони і подивитися. Вони часто ростуть справжніми колами. Зараз тільки-тільки початок сезону, тому знайти може бути ці кола важкувато. Але коли рядовки вже багато, то це велике-велике коло. Ось це також травнева рядовочка, але це ще не все. Тут. Так. Тут. Якби не менша кількість і тут. До речі, ще один весняний гриб. Ось тут у нас виріс трутовик лускатий, але вже такий старенький, хоч і молодий, але старий. Сьогодні його збирати не будемо, тому що в нас травневі рядовки, що бруду. Так виглядає екземпляр побільше. Шапинка може бути світлою, жовтуватою, кремовою, іноді навіть коричневою. Деколи вона коричнево-помаранчева. Ось сьогодні вона навіть така білосніжна попадається. Дуже часто вона червива, особливо ось в такому віці. Підемо, зріжемо, подивимось. Тому що кошик то там. Ось такі великі екземпляри. Маленькі. Дуже часто бувають червиві. Ну ось вже починає видно бути та червивість. Я її зрізала. Сьогодні якби ми встигли врятувати наш грибочок. Ось. В розрізі гриб виглядає ось таким чином. Дуже білий, класний. Самі пластиночки, вони дуже-дуже маленькі. В основному всю м'якість забирає ось шапинка гриба, а пластиночки дуже-дуже тоненькі. Їх чищати не потрібно, вони дуже смачні. Вони не кришаться, добре тримають форму. Дуже класний аромат у цього гриба, дуже його люблю, його називають рядовочний, хтось називає мучнистий, не знаю, як вам його описати, для мене він просто особливий, цей аромат. Такий гарний грибочок, обожнюю його збирати, шкода, що росте він тільки зараз, весною, і все.
ось також травнева рядовка і той самий круг. Те саме коло, відьмине коло, як тільки не називають це місце, ось таким ось чином ростуть гриби. І іноді навіть замикають за тобою. Ну, зараз тільки початок сезону, тому гриби ще маленькі і таке коло відьмине з собою не зробили. Починають червивіти, тому потрібно їх збирати швидко. Звичайно, дощ – це дуже добре. Це означає, що черв'ячки не так настирно їдять травневу рядовку. Ще їм достатньо вологи. Іноді ось такі малесенькі-малесенькі екземпляри, а вже ось такі червиві повністю. Такі гриби їстівні, але під час відварювання вони розлізуться. Я хочу їх сьогодні маринувати, тому мені такі червиві не потрібні. Ось малесенькі зовсім крихітний. Вони, до речі, доростають. Навіть якщо один гриб, котрий росте поряд, зірвати, залишити малесенький, малесенький доросте. Може комусь знадобиться. Гарненькі вони. Під час приготування, відварювання чи смаження травнева рядовка дуже сильно зменшується в своїх розмірах. Тому, якщо ви не збираєте повний кошик або декілька травневої рядовки, повинні знати, що увариться цей гриб десь тричі. Якщо хочете багато травневої рядовки приготувати або замаринувати в баночках, потрібно назбирати також якнайомога більше. Зараз дуже-дуже вона класного розміру, тому йдемо шукати далі. Ось так гриб може ховатися і під листям, і під корою, і під деревиною. Іноді зовсім-зовсім не видно. Рядовки всі якби люблять ховатися під листям. Але травневу рядовку все-таки в цьому чемпіон. Тут її взагалі просто тьма. І маленької, і великої, і зрізаної, до речі. Той вже знайшов. Ось тут за деревом.
якраз того самого розміру, який треба. І ось тут перед деревом також. Ось. Так буває, коли гриби ще зовсім маленькі, хтось на них обов'язково достане. Під листям не видно, але якщо розгребти, стає помітно, скільки тут цієї рядовки. Йдемо ось так по колу, по лінії. Ось так. Далі. Ой. Ось. Ось така місцинка. Може й далі бути. Подивитися. Ні, далі не пішло. Ось тут закінчається поле. Але воно йде ось тут. О, а тут взагалі. Ось. Я навіть розгрібаю і одразу вони вириваються. Щоб знати, скільки зрізати рядовочки без бруду, то я рекомендую все-таки її виймати з землі повністю і потім відрізати ту частину, яка брудна. Тоді буде краще їх обробляти. Можна буде їх просто одразу мити, а не очищати бруд. І, до речі, коли ви їх зрізаєте ось так від землі, ви спочатку ножем можете захватити трішечки землі, потім з цією землею ось так от зрізати гриб. І виходить і ніж брудний, і ніжка брудна, і весь гриб брудний. Якщо ви спочатку вирвете гриб, то можете відрізати обережно саме стільки, скільки потрібно. Перевертати так не треба, як я зробила. Так ви також бруду насипете. Коренів у грибів нема, тому можете видирати, вигризати, викопувати, ось як вам подобається. Головне, обережно відноситися до місця росту. Не затоптуйте, прикривайте місце листям, якщо ви його розгребли, щоб вологу зберігати. Ну, якби зберігайте те місце в чистоті. Все, гриби будуть рости й далі. Іноді травневу рядовку дуже добре видно. Ось, наприклад, як тут. Дуже-дуже добре видно. Нічим вона не вкрита, не листям, не якимись гілочками, трави немає. Ось так, росте гриб і одразу його бачиш. Навіть не потрібно його шукати. Так буває, звичайно, рідко. Але якщо так виходить, це дуже добре. Ось тут під деревом, до речі, це клен ясенелистий. Неякий це. Неяке не фруктове дерево. Фруктове там трішечки далі, там молоча. І ось в такому місці незвичному також рядовочка. Вже в мене майже кошик цілий. Ці грибочки переробляти їх, до речі, складно,
потрібно буде їх залити кип'ятком, потрібно буде чекати, потрібно буде відчищати, маринувати, варити. Тому ну, для мене це вже якось навіть забагато. Будуть ще по дорозі, зірвемо. Не будуть, можна вже й закінчити.